Російські спецслужби могли бути третьою силою, що стріляла на Майдані по мітингувальниках взимку 14-го. Про це сьогодні заявив у суді Андрій Парубій. Він вперше давав свідчення у справі про державну зраду колишнього президента Януковича. Парубій був безпосереднім учасником Революції Гідності, а відразу після втечі Януковича став секретарем РНБО. Твердить, має інформацію про підготовку великомасштабного вторгнення Росії до України та відокремлення південно-східних областей. Цей лист Януковича до Путіна з проханням вести війська проти громадян власної держави для вбивства громадян власної держави, вони і дали легітимність дій російських окупантів на території України. Він також розповів, що керівники багатьох підрозділів Збройних сил МВС та СБУ, яких було призначено за часів Януковича, саме через цей лист відмовилися виконувати рішення київської влади, мотивуючи, що це хунта. Також сьогодні допитали Дмитра Кушнирука. 14-го року він був постійним представником України в ООН. Та Анатолія Могильова, тодішнього очільника Ради міністрів Криму. Нині це було 30-те засідання у справі Януковича по суті. Сам колишній президент надавати свідчення відмовляється. Нагадаю, Януковича звинувачують у державній зраді та пособництві війні в Україні. Судять заочно, адже він мешкає в Росії. Загрожує Януковичу до 15 років позбавлення волі.